житель Миколаєва, передовий авіаційний навідник, старший лейтенант Сергій Танасов протистоїть російським військовим на півдні України. Напередодні Дня українського миротворця він розповів кореспондентам Суспільного про участь у миротворчих місіях та про те, як цей досвід допоміг йому у захисті України від агресорів. Перша миротворча місія, каже Сергій, була в Іраку. Йому тоді було 20 років. Мабуть, доля це така була, щоб я туди попав. Ну, дуже хотілося побувати в миротворчій місії десь. Подивитися, що таке війна, що після війни. Бо військові дії – це не одна фаза, це багато фаз. І хоч на якісь встигнути подивитись. Ірак – 2004, Ліберія – 2008-2010, Косово – 2012-2013. Всі різні місії, дуже відрізняються одна від одної. Якщо місія в Іракі була дуже наближена так, до бойових дій, бо вони там були насправді, то місії, наприклад, в Ліберії – це суто гуманітарні місії. КФОР було дуже цікаво, тому що в Косово ми працювали з різними контингентами іноземними, з військовими з НАТО дуже співпрацювали так тісно. Менш ніж через рік після повернення з Косово, навесні 2014-го, Сергій разом з іншими бійцями 79-ї аеромобільної бригади вирушив на адміністративний кордон з Кримом. Хоч тоді, коли я був на Чангару, мені телефонували, тоді теж збирався 56-й вертольотний загін, очередна ротація була, і мене кликали на збори, щоб я ще раз в Африку полетів. Але я відмовився. Розумієте, коли в роті тільки два сержанта, які десь були, я і Саша Кіріченка. І багато молодих хлопців, хто контракт попідписували. Тоді ще молоді лейтенанти були. Я вже тоді розумів, що будуть військові дії. Бойові дії, не військові, бойові. Під час місії у Косово усвідомив, що Україна має бути в НАТО. Побачив якість забезпечення, злагодженість на усіх рівнях і те, наскільки цінують в альянсі кожного бійця. Хоча наразі у повному складі Збройні сили України стандартам НАТО ще не відповідають, каже Сергій. Немає відповідної керівної та комунікативної ланки. Але солдати вже переплюнули. Я скажу так. Ми краще зараз на полі бою себе ведемо, морально-психологічний стан бійця Збройних сил України, він набагато вищий, ніж той, який я бачив за кордоном. Набагато. У кожній миротворчій місії, говорить Сергій, отримав певний досвід – бойовий, гуманітарний, парамедичний, що допомогло у боях проти російських військових. Після перемоги, каже, треба буде поставити на кордоні з Росією зарубіжних миротворців. Тому що нам треба буде трохи розгрузити армію в плані чисельності, бо зараз дуже багато людей призвано. І гарантом того, що не буде знову перетину, це вже будуть миротворці. Сергій Танасов говорить, що бажав би, аби не ООН формувала ці миротворчі сили, а представники коаліції, яка підтримує Україну. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.